Олег Валерьевич, ну, теперь серьезно к ситуации, которая сложилась. Считаете ли вы адекватной сумму залогов 100 миллионов, Роман Насилов, ну и о ситуации в целом? Ні, 100 мільйонів, звичайно, це космічна сума. Ну, я думаю, що не для них. Для топ-корупціонерів у них ще більше грошей є. Насправді історія із Насіровим і весь цей процес, на мою думку, три дуже важливих питання. Перше, надзвичайно актуальне питання про позбавлення мандату і звільнення з державної служби за подвійне громадянство. В суді було встановлено, НАБУ надало інформацію, що у Насірова, крім українського, ще угорське і британське громадянство. Скажіть мені, якщо це правда, хоча сам Насіров стверджує, що це не відповідає дійсності. Але якщо це правда, як може голова Державної фіскальної служби мати 3 чи 5 громадянств? Як може народний депутат України, який перед вступом на посаду складає присягу, де клянеться на вірність українському народу, як він може в кишені ще 5 паспортів тримати? Ізраїльські, російські, американські чи канадські? Це нонсенс. Тому ми зареєстрували законопроект, і я сподіваюся, що наступного пленарного тижня парламент його розгляне, про те, щоб депутатів, які мають подвійне громадянство, позбавляти депутатського мандату, щоб державних чиновників, які мають по кілька паспортів, звільняти з державної служби. Тому що вони не служать Україні, вони не служать українцям, вони служать власній кишені. Більше того, якщо у нього кілька громадянств, якій державі ти служиш? Яку державу ти більше любиш? Ту державу, де ти висмоктуєш соки, як Україну? Чи ту державу, де ти ховаєш свої статки, як десь в офшорах чи що-небудь? Маса ж людей мають і громадянства цих офшорних юрисдикцій. Тому мені видається дивним, коли хтось не усвідомлює очевидність однієї простої речі. Якщо ти на державній службі української держави, якщо тобі українські платники податків, громадяни платять зарплату, якщо тебе люди вибрали народним депутатом України, у тебе не може бути жодного іншого громадянства, крім українського. Якщо ти не повідомив, реєструючись кандидатом у ЦВК, не повідомив, ввів в оману, обдурив, приховав факт подвійного, потрійного, поп'ятірного громадянства, хіба ти не злочинець? Коли ти йшов на державну службу, ти ж проходив спецперевірку. Питання до спецслужб. Як же ви проводите спецперевірки? Це дуже, звісно, вопрос, да. Коли у людей виявляється громадянство. І другий висновок із цієї історії. Реальної судової реформи в Україні немає. От якби не тиск людей біля Солом'янського суду, не було б ніякого вироку суду. Не рішення суду про обрання міри запобіжного заходу. Відбулися б легким переляком. От чому фракція Радикальної партії не голосувала ні за зміни до Конституції, ні за інші документи, які пропонував президент Порошенко, коли вони нам розказували, що коли приймемо ці зміни, буде незалежний суд і так далі. Немає в Україні незалежного суду. Є суд, яким хоче керувати і керує почасти адміністрація президента. І лише під тиском громадськості судді вимушені приймати рішення. Тому я ще раз наполягаю на тому, що єдина реальна можливість проведення судової реформи – це звільнення всіх до одного суддів. Не ота так звана половинчата реформа, коли в парламента забрали повноваження призначення суддів і перебрав фактично на себе ці повноваження президент Порошенко. Це не реформа. Якщо ми хочемо мати реально незалежний суд, то ним не повинен керувати ні президент, ні парламент, ні будь-хто інший. А вони повинні підчинятися тільки закону. Тому я вважаю, що судді мають бути всі до одного звільнені, як і прокурори. І прокурорів, і суддів. Всіх до одного треба звільнити. І абсолютно нових людей набрати на конкурсах і жорстко їх контролювати. Дати їм нормальні зарплати, але водночас драконівську відповідальність. Щоб знав, що голову відіб'ють зразу, якщо порушує закон, якщо покриває корупціонерів. Іншого варіанту провести реальну судову реформу немає. На прикладі Солом'янського суду, на тому прикладі, як вони 5 діб не могли обрати міру запобіжного заходу для Насірова, як вони на стільці ялозилися, наче геморрой. Ні, ті судді ховалися. Бачите, не можу суддю знайти чергово у Солом'янському суді на вихідні дні. Чому не могли знайти? Тому що хотіли, щоб підозрюваний залишився без міри запобіжного заходу і втік потім. Оце вся їхня реформа. Брехня, не реформа. Тому реальна реформа – звільнення всіх суддів.